Жовтий рівень епідеміологічної небезпеки передбачає низку обмежень для всіх громадян. Після невеликого опитування ужгородців зрозуміло, що люди здебільшого нормально сприйняли необхідність запровадження карантинних заходів через ріст захворюваності. Проте дехто призабув за час зеленої зони, про які обмеження йде мова. Стосовно обмежень, навіть вам не готовий сказати. А чого тоді в масці? А не знаю, всі говорять маски, і я наділа маску. Стараємося дотримуватися, знаю, що дистанційне, можливо, навчання в школах. Ну так, більше нічого такого. Дискупщення багато людей не можна, різні проведення зараз організаційні не заборонені. Так, більше нічого такого. Масковий режим, заповненість закладів на 50%. Ну і дотримання дистанції. Правильні через те, щоб трошки зупинити, або принаймні, ну, справді це припинити трошки захворюваність, щоб не було сильних дуже спалахів. Крім носіння масок, що закривають повністю ніс і рот, та дистанціювання у громадських місцях, жовта зона накладає і інші обмеження. Заборона про будь-яких масових заходів культурних, релігійних, політичних та соціальних дозволено за умови, якщо одна особа на 4 квадратних метри. Друге, дозволено роботу фітнес-залів, спортзалів, замови, якщо одна особа на 10 квадратних метрів. Сфера громадського харчування, кафе, бари, ресторани, закусочні можуть працювати з умови, якщо за столиком є не більше 4 сидячих осіб, дистанція між кожним столом 1,5 метра. Усі заклади освіти можуть працювати за умови щеплення від ковіду 80% педпрацівників. При недостатньому рівні вакцинованих школи та середні й вищі навчальні заклади переходять на дистанційне навчання. Садочки закриваються, поки не виправлять ситуацію. Контролювати дотримання карантинних вимог мають керівники підприємств, організацій та установ. Театральна галузь, вистави, концерти, театри можуть працювати з наповністю місць для сидіння не більше 50%. Водночас урядом прийнято таке рішення, що ці заходи можна не застосовувати в тому випадку, якщо не менше як 80% працівників відповідних закладів та кожен відвідувач буде мати міжнародний або внутрішній сертифікат щодо вакцинації, або буде мати ПЛР-тест, який діє 72 години з негативним тестом. Тобто в такому випадку можна спокійно працювати з наповністю. Нагадаємо і про відповідальність за порушення карантинних вимог. Це штраф для громадян від 17 до 34 тисяч гривень. Посадових осіб – від 34 до 70 тисяч гривень. Право перевіряти і складати протоколи мають органи Національної поліції, уповноважені особи органів самоврядування, представники Держпродспоживслужби, але рішення приймає суд.